Всю ніч за життя п'ятьох бійців з міноосколковими пораненнями боролися фахівці лікарні імені Мечникова. У трьох із них ситуація надскладна. Стан здоров'я ще двох лікарі оцінюють як тяжкий. Один з бійців отримав тяжке ранення в шию з розрушенням нижньої челюсті, челюстно-ліцевої хірургії. Буквально утром закінчили операцію. Состояние этих трех бойцов остается пока тяжелым. Двое с тяжелой контузией мозга и с акустической травмой. Протягом останньої доби Дніпропетровськ прийняв понад 30 поранених. Ще 12 бійців прибули лише за півдня 4 червня. Лікарі запевняють, їхній стан стабільний, загрози життю немає. В настоящее время у нас в отделении интенсивной терапии находится 3 военнослужащих с огнестрельными переломами костей нижних конечностей. В данный момент проходят операции по корректировке наложенных аппаратов наружной фиксации, некроктомии. Тим часом ділитися досвідом військово-хірургічної медицини до Дніпропетровська приїхав керівник шпиталю у Род-Айленді Роман Гайда. Унікальна методика професора ортопедичної хірургії Браунського університету дозволяє зберігати довжину кінцівки та скорочує втричі термін реабілітації після операції українським бійцям. Американський фахівець відвідав хворих із тяжкими пораненнями. Разом із професором Олександром Лоскутовим у лікарні Мечникова провели 2 складні операції. До повноцінного життя повертали поранених мирних мешканців із Донеччини. Рани страшні, але робота є і треба робити, коли є. Від того, що ми різні обходили і в другій лікарні, і тут, в Мечникова, поважні рани, гоються. Але їм ще далека дорога. Окрему реабілітацію Роман Гайда підготував для Ірини. Санітарки з позивним «Лютик». 25-річна дівчина отримала серйозні пошкодження ніг. Деякий час була у надважкому стані. Наразі вона йде на одужання і рветься допомагати іншим. Буквально через неділю вже коляску ми приготовили. Ми пересаджуємося на коляску. І вже буквально через місяць Іра буде допомагати в нашому штабі оказання допомоги раненим. Якщо я, на жаль, вже не зможу по стану здоров'я поїхати на передову, то готова і рада працювати в передані психологічної допомоги. Потерпілим, які перевезли також складні ситуації. Олена Литвиненко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.